це така більш декоративна культура, це колоуси. Забарвлення просто найрізноманітніші бувають. Ці тисячі квітів – сімейний бізнес. Заснували його батьки Єлизавету у 2000-х. 5 років тому до справи долучилася і дівчина. Разом з родиною вона тепер вирощує декоративні рослини на продаж. Ми придумуємо якісь композиції, складаємо, висаджуємо балконні ящики, вази якісь і такі більші об'єкти. Кожного року, і навіть буває щотижня, додається щось нове і нове. Ми звідкись привозимо, просимо знайомих, намагаємось дістати щось новеньке, щось цікаве для того, щоб людям було постійно цікаво. Єлизавета каже, що наука вже може розрізнити, що потрібно рослині – світла, води чи добрив. А для боротьби зі шкідниками родина намагається не використовувати хімічні засоби. Цього літа вперше пробують застосувати спеціальних корисних комах. Ліза, чуєш, як вони шевеляться? Смотри, смотри. Листя цього помідору уражено павутинним кліщем. Це не дозволяє рослині повноцінно розвиватися та давати плоди. Утім, цього можна запобігти за допомогою біологічного захисту, наприклад, хижих кліщів. Амбліселіус каліфорнікус або хижий кліщ допомагає контролювати комах на культурних рослинах. Він розмножується та з'їдає шкідливих кліщів, при цьому абсолютно безпечний для людини. Експертка з біозахисту рослин Олена Болтовська показує, як розрізнити шкідника на квітах. Білокрилка, трипс також пошкоджує листову поверхню, вони всі знизу сидять. От, ми, бачите, пожовтіння, лист нерівномірно зелений, він вже з укусами йде. Ось якщо перевернути, тут повністю нижня пластинка заселена попаріями і личинками білокрилки. Маленькі комахи у цій баночці – паразити для понад 60 видів шкідників. Вона відкладає свої яйця. І розвиток її проходить у личинках шкідливих комах. Знаходимо локацію, де наймовірніше буде личинка чешуєкрилих. Ставимо цю локацію, ставимо цю баночку в цій локації і обережно відкриваємо її. Також, якщо є велика концентрація шкідника на рослинах, туди можна повісити смужку з яйцями золотоочки. За день-два її личинки почнуть поїдати інші некорисні комахи. Отак вішається цей стікер, і з яєць вилітає комаха, відповідно, і вилітає комаха і відкладає свої яйця у тіло або в яйця білокрилки. Таких корисних комах можна купити у спеціалізованих компаніях або замовити у агромагазинах. Дар'я Проказа, Олександр Прозоров, Марафон, Суспільна студія.